Порушення сну, безпричинна агресія та інсульти. Лікарі б'ють на сполох. Про завершення військових дій в Україні нині й не чути. Багатьом простим людям та бійцям уже потрібна професійна допомога. Лише за останній рік, кажуть кардіологи, кількість мозкових катастроф зросла на 40%. І не останню роль у цьому відіграє напружена ситуація в країні. Величезна кількість людей, чи то переселенці із зони бойових дій, чи самі захисники, привозять з собою на мирну землю пережиті жахіття та посттравматичний стресовий розлад. Вони якось зовсім нібито їх не цікавить життя мирних людей і хто тут чим займається. Їм це здається дуже дріб'язковим, дуже несуттєвим. А ось те, що вони роблять, звичайно, що це є дуже важливо. Ми це також визнаємо. Але далі це вже заходить за якусь таку межу нездорового стану. Можуть бути різні абсолютно прояви. Дуже багатьох це є страх, це є дратівливість, це є якісь фобії дуже серйозні, такі боязнь чогось. Тобто люди переживають ті всі події, які вони там бачили, про які вони не хочуть розповідати. Вони часто замикаються в собі, не контактують з сім'ї. Не лише інсульти, інфаркти, але й депресії та схильність до суїциду. Кількість негативних наслідків в учасників бойових дій з кожним днем поглиблюється. І хоча бійці потребують не лише медикаментозної, а в першу чергу психологічної терапії, потужних програм реабілітації наразі немає. Не співчуваю. Цьому не розуміти, цьому ми не можемо. Ми всі в цьому участвуємо абсолютно. Але, звичайно, що буде дуже важка проблема от створення реабілітаційних центрів для цих воїнів АТО. Основна роль все-таки повинна відноситися дуже кваліфікованим психологам і психіатрам. Не тільки медикаментозна терапія, але й психологічні різні методи, і гіпноз, і інші методи, і фізіотерапія, це все в комплексі може дати якісь нам результат, ефект. Адаптуватися до мирного життя, кажуть лікарі, воїнам АТО можуть допомогти лише орієнтовані психологи та радять водночас не забувати і про звичайну людяність, а ще пам'ятати прості правила, якомога менше негативної інформації та якнайбільше здорового сну.